У соцмережах і особливо так званих батьківських чатах почали ширитися повідомлення. Буцімто на вулицях міста з'являться спеціальні патрулі дружини. Вони виявлятимуть на вулицях дітей шкільного віку і молодь студентського. Розпитувати кожного про причини перебування на вулиці і за результатами каратимуть батьків і директорів навчальних закладів за порушення карантинного режиму їхніми підопічними. Батьки бідкаються, а правоохоронці відповідають – так. Патрульні під час карантину мають на меті виявляти скупчення дітей. Втім, планують обмежитися зауваженнями і попередженнями. Якщо патрульні побачать на вулиці дітей, які повинні, в принципі, то знаходитися вдома, вони не повинні бути в розважальних закладах, вони не повинні бути в торгівельних центрах, вони повинні перебувати вдома. Батьки повинні за цим слідкувати. Ми будемо робити зауваження і намагатися, щоб діти все ж таки пішли додому і перебували на карантині.